Дохідну частину бюджету на наступний рік визначено на рівні 8 мільярдів 340 мільйонів гривень. Це на 10% більше, ніж у поточному році. Базове джерело, як і раніше, податок на доходи фізичних осіб. Його вага становить майже 60% від загальних надходжень. Освітня субвенція збільшиться на 15% до 903 мільйонів гривень, а ось медична скоротиться на 21% до 668 мільйонів гривень. Це пов'язано з проведенням реформи системи охорони здоров'я в країні. Крім того, на сесії депутати проголосували за заборону продажу алкоголю у нічний час, а саме з 10 вечора до 9 ранку.